Сьогодні у нас практичні заняття з холодильного обладнання. Імітуємо роботу схеми, збираємо конденсатори, компресор, імітуємо роботу випарника, всі режими, коли він і як працює з вентилятором, без вентилятора. Також імітуємо роботу конденсатора, коли немає обдуву, вийшов з ладу вентилятор. Тобто всі режими тестуємо, показуємо нашим новим хлопцям, як це все робить.